Суд на Сакашвілі перенесено на 23 грудня. Причиною стали сутички між прихильниками колишнього президента Грузії та правоохоронцями. Нагадаємо, 29 листопада в Тбіліському міському суді відбулося засідання, на якому Михайло Сакашвілі являється звинувачуваним у справі про розгін мітингу у 2007 році. Чиновник був присутнім на засіданні та поскаржився на те, що після затримання його катували, та зазначив, що не признає грузинського правосуддя.